кінання на квартири юні, хто ще десь не провокації, хто ще десь майдан. Хто ще зарушати на війну, надати на нашу армію. Ми її зупинили, ми визвали ГАІ, вимагаємо від міліції зупинити правопорушення, поки що міліція бездіє, просто стоїть і бездіє. Нападників, які нападали наших хлопців на охорону, міліція не затримала. Нас налетіли тітушки, ми ставили три машини. Ось нас налетіли тітушки. Ми стояли біля машини, на нас налетіли тітушки. Ми просто вимагали пояснити, чому тут машина стоїть. Адже це пішохідна зона, і ми не можемо пройти, це ж порушення закону. Тобто, ну, а в той час нас налетіли тітушки з того боку вулиці, почали наштовхати, розталкувати. Я упав через забор. Коли просили міліцію нам допомогти, міліція стояла просто. Ну, потім почали підходити і, звісно, витісняти, допомагали нікуди. Так, і все. Які були ваші подальші там? Чи активісти? Постріла немає, я немає. Просто нас почали розталкувати, відталкувати від цієї машини. Як міліція реагує на це? Міліція, коли нас набігли, міліція стояла бездійствова. Ми просили, щоб вони нам дали протокол, щоб ми заповнили про правопорушення. Вони нам не давали і не говорили. Ну, а тепер вони роблять. Давай, біля мене, щоб я не з'їзд за тобою, бо я біжу, ти пропадаєш. Нічого, я тут не знаю. Ну, я тебе втратив з коридору, ти розумієш? Давай підбіжатися рядом, бо я тебе трошки в очі, тому що я не відчуваю, за тобою бігати, знімати. Да, не вот это.
Ми ж приїжджали на ліцею. Так. З Артемом, пам'ятаю. Так. Ви сьогодні приїхали? Так. Приїхали.
Уже боятся или потом? Он бед не делает. Давай.